На Прикарпатті вщент згоріла дерев'яна церква, що була пам'яткою архітектури місцевого значення. Пожежа виникла у селі Новиця Калузького району. Там зайнялася будівля православного храму Преображення Господнього Київського патріархату, збудованого у першій половині ХХ століття. Місцеві мешканці бідкаються, полум'я помітили вночі, хоча напередодні у неділю загасили всі свічки у церкві. Переважно у нас свічки не горять, ті, що тримають на станції свічки. Жінки, чоловіки, вони тримають в руках і зразу гасять ті свічки. А в приході, в церкву заходять, там ящики з піском, де там свічки, хоч би там вони не загашені були, то вони би піску загаснуть самі. А так то ми виходимо, ми все гасимо. Полум'я гасили 28 працівників ДСНС. Від вогню уберегли прилеглі будівлі на церковному подвір'ї та сусідні будинки. Втім, врятувати храм не вдалося. По прибуттю до місця пожежі встановлено, що будівля церкви охоплена повністю вогнем, є загроза сусідньо стоячим будівлям. На місці пожежі врятовано 5 житлових будинків, дзвіницю, допоміжну будівлю та капличку на території церкви. Всього до гасіння даної пожежі залучався Калузький гарнізон, а саме 5 одиниць техніки, мобільний автомобіль оперативної групи та автомобіль штабу пожежогасіння. Загальна площа руйнування становить 250 квадратних метрів. Причина пожежі наразі встановлюється. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.